вітаю, шановні глядачі. Сьогодні вже на нашому майданчику зібрались небайдужі люди, які хочуть висловитися щодо ситуації взагалом. Кірток Анатолій Вікторович, мешканець міста Миколаєва. Хотів би обратитись до Філєвського, досвідченого юриста. По статті 79, які вони кажуть, що вони зробили це згідно закону. Ну, прочитаючи статтю 79, тут не написано, що наші депутати могли зробити те, що вони зробили. Чому? Тому що третій пункт написано: повноваження сільського, селищного голови та міського за наявності підстав, передбачених абзацом першої частини другої цієї статті. Повноваження сільського, селищного, міського голови може бути також застроково припинене, якщо він порушує Конституцію або закон України, права та свободи громадян. На сесії не було озвучено, що судом доказано, що Сінкевич, голова, нарушив Конституцію та права громадян. То, що казав Ісаков. Питання. По якій статті ви зробили таємне голосування? Якщо б ви зробили референдум та вийшли і винесли на сесію цей референдум та вийшли до мешканців міста по своїм округам, зібрали Анатолію, на жаль, ваша хвилина вже вичерпалася. В мене скоріш не питання, а дві репліки. Перша репліка буде до пана Дмитра Талпи. От щодо від бордюра до бордюра, я вважаю, що щодо цього вам краще відповість людина, що сидить поруч з вами, це Євген Воловий. Він, як ніхто, краще знає, як і саме робились наш ремонт в місті доріг. І друга репліка – це до пана Ростислава Філевського. Якщо я вас вірно зрозумів, то навіть якщо рішення міськради є таким, що не обґрунтоване якимись законодавчими актами чи процедурами, але воно набуло чинності, то ви там можете щось таке прийняти незрозуміле, і воно буде законним? Як це? Досвідченому юристу хотілося б сказати, що ті рішення суду, які ви озвучуєте, ні в одному не було написано, що міський голова порушив Конституцію України, порушив права громадян. Там було написано те, що Ісаков зачитував, що треба возобновити на роботу. Прочитаєте, зараз я можу сказати. Але не було написано, що він нарушив закон України та Конституції. А чому ви кажете, граждані? Депутати 42, про що ви кажете? Гидко дивитися та слухати вас. Прочитайте 79 статтю. Я не вихователь, преподаватель фізичної культури. І то розумію, що я читаю. А ви досвідчені юристи. Що ви кажете? Я хочу сказати, сьогодні Сінкевич вже екс-мер, но за два роки, що він оставив нам, жителям Миколаєва, після себе? Это километры отремонтированных дорог. Это километры новых дорог, там, где никогда не было асфальта. Это бордюры, которых нам никогда не меняли. Ливневки, пандусы. Это практически все лифты в городе в этом году уже будут работать. Десятилетиями вы, депутаты, которые там кричите в студии, вы десятилетиями только деньги стригли с людей, но ничего не делали для этих лифтов. Я благодарен Сінкевичу за эти два года. Филевский, мне комфортно сегодня в Николаеве, комфортнее становится. В отличие от вас, депутатов, которые были все созывы Энтин с 2005 года, все, что вы нам давали, это бигборды и будки. Перш за все, я хотів сказати депутатам, що вони намагаються обсудити якісь питання законності чи незаконності того, що вони знімають мера. Однак, ну, насправді треба було казати, що він не так зробив, і щоб це не виглядало як банальна заказуха. Можна відноситись по-різному до мера. Ну, особисто моя думка, ну, чесно, якщо скажете, мені мер Сінкевич не подобався, тому що він нам були моменти, коли брехав і йшов там на договорняки не з тими людьми. Ну, це моя думка, я її не буду нав'язувати, проте вона існує. Однак, не мають права люди, 42 особи, без погоди з іншими громадянами вирішувати такі питання. Якщо вони хотіли зробити все чесно, вони мали піти до громадян на свої округи, сказати, ось таке питання буде виноситись. Ось це ця особа зробила не так і не так. Що ми будемо робити? Так, це довго, так треба піти, хоч би не до кожної особи, оселі. Це щодо того, що це було чесно. Ще одне. Міськрада – це колектив.
і мер, і депутати, вони спільну відповідальність несуть перед народом, який їх обирав. І якщо певні депутати кажуть, що вони не знають, що робити, вони мали піти до людей і попрохати допомоги. І прийшли б до мера і вирішили б свої питання. А тут у нас лісу. Вийшов б з кожного округу по 2000 осіб, питання було б вирішено. У мене питання до депутата Єнтіну. Ваша фраза, вступительні речі, що мер віддалився від депутатів. А депутатам не кажеться, как далеко они отдалились от своих избирателей. Второй вопрос у меня к Сергею Танасову. Фраза. Вы понимаете, что произошло и что происходит? В смысле? То есть 42 депутата понимают, а городская громада жителей – это стадо, которое ничего не понимает. Так? И третий вопрос к депутату Филевскому. Ростислав, вам не надоело нагло врать своим избирателям? И реплика Ухмановскому. Вам, наверное, приснилось, что у нас 2,5 года мэр Сінкевич. С политтехнологией хромает. Шановні депутати, хотілося б вам пожелати, щоб ви не забували такі слова, як честь, совість та справедливість. Ви просто про них забули. Виконуйте закон, та громада буде на вашій стороні. Але нема. А в мене побажання насправді для трьох лише депутатів. Перше, до депутата Єнтіна. Владислав Олегович, раджу вам підкріплювати ваші звинувачення та вислови якоюсь документальною базою. Пане Федоре Панченко, я бажаю вам наснаги. Пане Сергію, я щиро бажаю вам таких обставин, в яких ви змогли б відновити себе в очах ваших виборців. Дякую. Ну, у меня желание, вернее, не желание, а как пожелание к депутату Ентину. Вы сделали свою работу, непонятно какую, но на самом деле прекращайте срывать комиссии, прекращайте срывать сессии, продолжайте работать, чтобы работал депутатский корпус и для громады був повний порядок. Я хотів би побажати депутатам бути чесними перед собою та перед громадянами та піти слідом за мером у відставку. Я хочу обратиться к горожанам Николаева. Друзі, давайте перед тим, як голосувати, хорошо изучати кандидатів в депутати і в мери, щоб потім такої грязі у нас перед лицом не було. Всім удачі.